Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я анонсував перед початком нашої передачі, День знань сьогодні, 1 вересня, ми говоримо про освіту. Чого не вистачає українській освіті? Фінансування, людський фактор в освіті, комплектація кадрів, тобто викладачі, хто викладає, який їхній рівень, абітурієнти, які йдуть до вищих навчальних закладів, які потім стають студентами. Наскільки вони відповідають, скажімо, тому рівневі, щоб і навчити їх, і дати їм якісь навички, знання. Будемо говорити і про стипендії. Ця тема останнім часом була вкрай актуальною. Всі пам'ятають оцей тортик, да, від студента до представника Міністерства фінансів. Зараз вже ніби є інформація, що не будуть скасовувати стипендії, залишать все так, як є. Ну і будемо говорити про дійсно той рівень знань, який дається тим таки студентам, а в школі це майбутнім студентам. Одним словом, максимально будемо намагатися проаналізувати сьогоднішній стан справ в освіті. Ну і оскільки гість нашої передачі прекрасно знається на темі і сільського господарства, то оскільки от попередній передачі була така теза, мовляв, скільки якої продукції в нас іде на експорт, як піднімати економіку, а економіка – це наш з вами добробут, то ми, звичайно, і на цю тему поговоримо, в якому це стані сьогодні перебуває, які там проблеми. Я задоволено вітаю гостя нашої програми, це Анатолій Даниленко, народний депутат України другого скликання парламенту, голова Черкаської ОДА 98-99 роки, голова Держкомзему 99-2005 роки, ректор Білоцерківського національного університету, доктор економічних наук, професор, академік Національної академії аграрних наук України. Пане Анатолію, доброго вечора. Доброго вечора вам, пане Сергію, доброго вечора, мої земляки, друзі, хто має можливість сьогодні з нами спілкуватися. Я дякую вам за надану можливість сьогодні поспілкуватися з вами і обговорити ті питання, які ви піднімаєте, бо вони не тільки болять вам, не тільки болять мені, а й багатьом нашим громадянам, багатьом нашим землякам і тим батькам, діткам, які в школу пішли, які безпосередньо навчаються. І, відповідно, сьогодні велике і святе відбувалось дійсно на всій території нашої красивої держави. Це свято першого дзвоника, початок нового навчального року. Це посвята студентів, тих молодих людей, які прийняли рішення щодо вступу в той чи інший навчальний заклад. Це важлива і надзвичайно відповідальна подія. Вона радісна, вона оптимістична, вона обнадійлива, але разом з тим вона і відповідальна. Тому що сьогодні я був свідком і приймав саму активну участь по святі студентів, а до нас в цьому році вступили на навчання трішечки більше, як 2300 студентів в Білоцерківський національний аграрний університет. І якщо сказати за географію, то сьогодні з усіх куточків України, із Закарпаття, Прикарпаття, із Сходу, із Півдня, із Півночі є представники цих областей. Це діти хороші, так. Це діти з гарним потенціалом, це діти, на моє тверде переконання, при тій умові, що в нас має бути гарна співпраця із професорсько-викладацьким складом, а також студентом, так. Має бути гарний результат. Наше завдання разом із моїми колегами, не тільки в Білоцерківському, я вітаю і своїх колег з Білоцерківського національного аграрного університету, я вітаю всіх колег, як голова комісії з питань освіти, науки, культури і релігії у Київській обласній раді, всіх без винятку, і маленьких діточок першокласок, і тат, і мат, і мам, і вчителів, і моїх колег в університеті, не тільки в Білоцерківському, а в цілому і в нашій Україні. Пане Анатолію, давайте що трошки таке? Динамічні. Чому? Я трошки, ви ректор є університету, а я трошки про школи. Оця ініціатива, мовляв, перший дзвоник, кожна школа була така можливість організовувати, ну, на свій, скажімо так, на свій погляд. Тобто про лінійки оці урочисті. Що ви цього приводу? Десь Сергію, вони були, десь їх не було. Пане Сергію, суть не в лінійках. Так. Суть в іншому. І нам потрібно цю тему піднімати.
Ми, як ніхто, ті, хто безпосередньо приймаємо участь і працюємо з тими молодими людьми, які вступають до університету, я, користуючись нагодою, хочу звернутися до своїх колег, до вчителів шкіл, і особливо, які працюють з випусковими класами, нам потрібно переглянути підходи щодо підготовки молодих людей. Так. Якщо подивитись, і мене це надзвичайно турбує, у цьому році, 2016 році, випустилось із шкіл в цілому по Україні, трішечки там більше, як 300 тисяч, але із цих дітей, які подали документи щодо здачі на ЗНО, незалежне тестування, так, 198 тисяч у плюсі, а 102. Я розумію, що ми маємо розділити це і виші, ми маємо розділити технікуми, коледжі, подивитись відповідно від тих знань і підходів молодих людей. Профтехучилище ми мали б з вами поговорити, порозмовляти, загострити увагу, тому що сьогодні ця проблема, яку я оприлюднював тут у вас в ефірі на каналі «Київ», я за це дякую, проблеми ці покамість залишились невирішеними. Але... А що значить підготовка майбутніх студентів? Від кого це залежить? Від викладача, від рівня? Чи все ж таки від, ну, від школяра не можна сказати, бо він прийшов знання отримувати? Від програми, можливо, від подачі? Ні, пане Сергію, не спішіть. Ну, я вас запитую. Давайте серйозно розкладемо це питання. Давайте. Це надзвичайно важливе питання. Базіс, основа, вміння вивчати предмети. Ми маємо не просто зазубрювати, ми маємо ще й навчити молоду людину, молоду дитину підходами, як правильно зорієнтуватись, як правильно вирішувати те чи інше питання. І сьогодні ми відчуваємо, що от я дивився не так давно виступ пані міністра Лілії Гриневич, і вона викладала бачення підходи щодо концепції, там 11-12 років, чи більше, чи менше. І ця програма має запрацювати, починаючи там вже 18-19 рік, а це тоді виходять випускники десь на 30-й рік. Суть в тому, як я зрозумів, і я тут підтримую її позицію, що стоїть питання надати більш якісні послуги дитині. Так. Це має бути на першому місці. Навчити її самому вирішувати дитину, вирішувати багато питань. І ми, як ніхто, відчуваємо тут багато проблем, коли ці діти вступають у виші. Так. Ми маємо, тому що ми несемо відповідальність і от в моєму розумінні, і я знаю такі ж підходи у багатьох моїх колег-ректорів і професорсько-викладацького складу, і в моєму рідному Білоцерківському, і в інших. Ми приймаємо студентів, і от сьогодні посвята була. Я не соромлюсь цього, але в мене на сльозах виступали, на очах виступали сльози. Так. Я дивився, всі в вишиванках, всі з піднесенням, всі з відповідальністю, всі з щирістю, з відкритістю. Так, це ж добре, і молоді люди, і тати, і мами. Але наше завдання всіх, відповідно, хто працює у навчальних закладах, сприймати молодих людей не просто як студентів, це наші діти. Ми маємо перейматися їхніми проблемами, їхніми питаннями. І не вірте тим, хто каже сьогодні, що от не така молодь, молодь якась погана, там, може така. Абсолютно непогана. А я вам скажу, давайте подивимося тільки от яка біда на Сході, іде війна. І скільки наших молодих студентів пішло на фронт, і, до речі, на жаль, є і загинувші, є і поранені, і викладачі. А волонтерський рух? А який підйом? А яка відповідальність? Потрібно тому чи іншому керівникові, чи то завкафедрою, чи то декан, чи то наставник, жити життям їхнім. Іти в дискусії, бути відкритим, готовим потрібно бути щодо діалогу. Оце сьогодні потрібно молодим людям. А те, що в нас сьогодні база відповідає всім тим викликам і вимірам, не тільки в Україні, а й в Європі, я кажу за свій університет, то так, це так. І прикладом того, як наших випускників беруть на роботу, запрошують без винятку усі області, всі України. Так. От їдучи до вас, я сьогодні мав розмову із господарем Гавриловської птицефабрики, це одна з самих потужних, з паном Євгенієм Яковичем, який пропонує співпрацю і направляти студентів, і це дійсно так відбувається в нас на практику, потім залишати спеціалістів, вони відслідковують.
вони дивляться, вони хочуть собі взяти тих спеціалістів, які володіли технологіями. Ну, але слава Богу, вони відслідковують, слава Богу, не лише вони, і нам це добре, тому що наше завдання, щоб наші студенти були і класними випускниками. І зразу знайшли якусь роботу, да, реалізацію. Спеціалістами, угу. Сергію. І не менш важливо, і це я ставлю як керівник на перше місце, так, щоб вони стали справжніми людьми, щоб вони вболівали за ту чи іншу справу, щоб вони спішили на допомогу один одному, щоб вони відчували ту біль, якщо, не дай Боже, вдруга ця біль, і щоб вони щиро раділи, якщо в колеги получається. Пан Анатолій, це, зараз ми продовжимо. Це одне з самих непростих це питань, так, це але так. Ми їх вирішуємо. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Що зі зв'язочком? Будь ласка, перенаберіть 223-09-71 і долучайтеся до нашої дискусії. Завжди, якщо я... Так, пан Анатолій, ну, ми так будемо трошки по схемі. Про освіту, не спішіть, про освіту. Ну, про освіту. Якщо взяти в цьому році державне замовлення, багато є проблем. Так. Багато є питань. Там ви сказали мені за стипендії, студенти і так далі. Ну, давайте, я скажу, свою позицію. Прошу. Скажу свою позицію. Якщо взяти і порівняти державне замовлення 15-16 року, то держава, не дивлячись на складну економічну ситуацію, фінансовий стан, в цьому році більше виділила навчальним закладам, в тому числі і Білоцерківському, державних місць, щоб підтримати тих, хто хоче. Це насамперед технологічні дисципліни. Це агрономія, от у нас, це біотехнологія, це садово-паркове, це ветеринарія, це ті основоположні спеціальності, які потрібні для розвитку аграрного сектору економіки. Це у плюсі 16 рік. Якщо ви кажете за стипендії, я солідарен з тим, ми маємо із пані міністр. Дивіться, як тільки закрутилася ця тема, да, і ви пам'ятаєте цей пасаж з боку студентів, да, до заступника міністра фінансів, торт не торт, але тим не менше це був протест. Зараз сьогодні бачу інформацію, що вже вони відкатали назад. Я скажу, чому це відбулося. Чому? Чому це відбулося? Тому що наше шановне Міністерство фінансів і Міністерство економіки, перед тим, як мало б робити відповідні кроки, потрібно проаналізувати, потрібно зібрати представників і студентського руху, потрібно зібрати і представників університетів, навчальних закладів і запитати, а яка ситуація? А ситуація в наступному змісті, виходячи з того, що в нас 1 вересня нам вже ще подарували подорожання на газ, подорожання на електроенергію, на інші, а заробітна плата. А ви щоб знали, що продукція на сільське господарство падає. Все піднімається, а падає. Я боюсь цю тему зачіпати, бо вона мені наскільки болить і наскільки я бачу промахів з боку держави. Про це так само оце, ми поговоримо. Міністерство фінансів було порадилось і прорахувало. Не можна сьогодні так поступати. Наше завдання – підтримати тих студентів. Я розумію. Соціально незахищені – це сироти, це інваліди, це діти атовців. І в нас в цьому році багато вступило людей, які воювали на фронті. Підтримка з боку держави, їм і стипендії. Але разом з тим такі кроки однозначно не можна робити. Пане, я не погоджуюсь із рішенням міністерства. Я підтримую ту позицію, яку озвучила пані міністр. Добре навчаєшся на відмінно, тобі має бути стипендія. Але при тому, щоб вона сказала ще до кінця, а який же стипендійний фонд? Бо його можна зробити от таким і декларувати, що як будто би все. Отут є питання, розмови, і отут має слово сказати, хто представник Міністерства фінансів. Зараз ми послухаємо глядача, далі продовжуємо. Вибачте, але це мені болить. Нічого страшного, ви маєте право на це. Будь ласка, говоріть. Да, вітаю. Добрий вечір. Безумовно, навчальний процес – дуже важливо, заклади, але є проблема. Як ви вирішуєте, як керівник, що я маю на увазі, кількість середнього рівня закладів аграрних, вона зменшується, і
Я маю на увазі аграрні техніки, зараз це аграрні коледжі. Наскільки це є для вас підтримка, як для вищого учбового закладу? Щодо співпраці і запрошення викладачів за кордону з подібними закладами за кордону, чи співпрацюєте, наскільки активно? І також мене цікавить, чи не турбує вас, що ви привели приклад Гаврилівського комбінату, да, це пов'язано з птицею, так? Але щодо іншого поголів'я тваринництва, воно падає з 10 мільйонів 10-20 років ще назад, впав майже до мільйона. Тому це вас не турбує, як ви плануєте? Ми зрозуміли, дякуємо дуже. Отже, тваринництво і співпраця з викладачів. Дозвольте, я відповім на ваші питання. Я, на жаль, не назвався, шановний колега, я так розумію. Але ті питання, які ви піднімаєте, перше, міжнародна співпраця, вона має бути більш потужна. Це практика студентів, це практика викладачів, це вивчення нових технологій, нових підходів. Тому що сьогодні воно сучасне, завтра воно вже відстає. Якщо ми будемо сидіти на місці, зрозуміло, ми будемо відставати. І нікому такий спеціаліст, який не володіє ситуацією, не знає нових технологій, підходів, не потрібен. Угу. Це перше. Друге. Ви сказали про такі речі, що відбувається там на Гаврилівській, молим Бога, щоб там було все нормально, але і там ненормально, тому що, виходячи з убожіння наших українських людей, сьогодні покупна здатність населення різко впала, і реалізація продукції йде надзвичайно непросто і нелегко. А тепер про падіння тваринництва. Ви мали на увазі, я так розумію, і велику рогату худобу, і свинопоголів'я, і ті складові, які формують гарний, якісний, змістовний продовольчий кошик. Біда. В Україні на даному етапі біда. Я був присутнім на засіданні на Раді, і я був, і мої колеги з Національної академії аграрних наук, і ще були спеціалісти Міністерства аграрної політики буквально декілька днів, де обговорилось питання призупинення поширення африканської чуми, яка просто з'їдає свинопоголів'я в нас в Україні. Слава Богу, що до неї, до цієї хвороби люди абсолютно... Вона на них не впливає. На них ніяк не впливає. Так. Але ветеринарна служба, якщо буквально бистрими темпами уряд не зрозуміє своїх допущених помилків, і що сьогодні ветеринарної служби, як такої, яка була найкращою у нас в Європі, а сьогодні ми її не можемо знайти, і дивіться, як не область, то горить. Як не область, то палять свині. Як не область, то біда. Якщо ми не зробимо відповідних кроків щодо захисту, попередження виникнення хвороб, тобто немає системи. За системою мають стояти хто? Якісно підготовлені спеціалісти, які знають суть проблем і мають їх вирішувати. Це по свинях, те саме і по верхах. Ви дивіться, що там робиться по Росії, що там робиться по інших країнах, суне дерматоз, тварини гинуть. У нас сьогодні біля 2 мільйонів корів. Було, якщо взяти початок становлення нашої держави, це 10. Ми сьогодні кажемо, що ми п'ємо кефір, да, з порошка, і омона. Ми сьогодні кажемо, що ми їмо олію, масло, да, з олії пальмової, яка канцерогенно діє на здоров'я людей. Ми маємо відповідно зробити висновки, зробити такі підходи, щоб людина відчувала баланс природа, продукція і екологія. Подивіться, що у нас відбувається. Ви наскільки велике і серйозне питання задали, і я, пане Сергію, користуючись нагодою, а можливо, хто із державних мужів сьогодні має захотів включити наш рідний канал Київ, то я скажу, друзі мої, група вчених із Національної академії аграрних наук, і я в тому часі, тому що моя перша професія, я пройшов, це лікар, я і сьогодні потихеньку, ветеринарний лікар, я і сьогодні потихеньку практикую, допомагаю молодим спеціалістам, передаю свій досвід і не соромлюся цього. Ми готові в терміновому порядку, я знаю, відповідно, і ми вже надали пропозиції, готові ще надати. Я знаю, що пан Кубів Степан на наступну неділю буде проводити селекторну нараду, але сьогодні виникає так, а кому? А де служба? А де спеціалісти? А хто буде це виконувати?
А сьогодні потрібно прийняти в межах України наскільки конкретні і жорсткі міри по призупиненню. А де ж ті спеціалісти поділися? От можете мені сказати? А от придумали. Їх не було. А от придумали. А от придумали. Чи поїхали? От розкажіть. Придумали реформу у ветеринарній медицині. Але ще одне я боюсь. Оця ж біда розповсюджується. А ви от сказали за експортний потенціал. За експортний потенціал України. Сьогодні долар тримається на експорту зерна. Сьогодні аграрний сектор підтримує економіку, тому що немає такої галузі, яка б так, не дивлячись на те, що її душать, ПДВ, за це були оборотні кошти, фіксовані там інші. Ну, все робиться так непродумано, так незважено. І я все-таки розраховую, що нас хтось сьогодні почує. Чи, можливо, служби президента, чи, можливо, служби прем'єра, чи, можливо, служби Верховної Ради. Але, шановні колеги, кажу вам відповідально, часу для розхитувань, для проведення нарад, хоч там Степан Кубів планує провести селектору нараду на наступній неділі, у нас уже не відведено. Потрібно наскільки приймати конкретні і суттєві рішення, тому що Україна з африканською чумою горить. Україна з великою ратою худової біда. От ви взяли сферу сільське господарство, а то тут ми говоримо з вами і про освіту. І от давайте я так трошки в поєднанні це все. Пане Сергію, де ці спеціалісти? Ви говорите, доповідаю. А кому, да? Доповідаю. Хороші спеціалісти, вони можуть поїхати десь за кордон. Доповідаю. А інших спеціалістів мають навчити викладачі ті ж такі, а да? От ви послухайте мене тепер, відповідь я вам дам. Так. Я знаю багатьох колег, які працюють в університетах. І от, наприклад, у нашому університеті сформовані цілі школи і цілі наукові лабораторії. І в цих лабораторіях наукових працюють як фахівці по напрямках, тим часі і по ветеринарній медицині. Ті люди, які знають толк, які надають пропозиції, але питання в іншому. В чому? До них вже потрібно прислуховуватися. Це ж не дощ, не пересидиш. А те, що наші молоді люди, студенти, майбутні фахівці знають також суть питань, суть проблем, я можу вам назвати безліч прикладів, на яких ділянках працюють наші випускники і справляються досить успішно. Знаєте, в будь-якій справі потрібно що? Системність управління. Якщо немає не сформована система управління, люба галузь, любий напрямок, чекай біди. От ми, зруйнувавши, нічого не зробили. А потрібно ж було перед тим, як робити відповідні кроки, зробити наступне. Так, проаналізували, ми тут знаходимося. Ми плануємо вийти на такий-то рівень. Чим ми маємо заповнити? По суті, заповнили тим, чим не потрібно, і не заповнили. Ми сьогодні маємо серйозні проблеми. Але у нас є група фахівців-спеціалістів, в тім числі в моєму рідному Білоцерківському, і в Національній академії, які з розрахунками, з конкретикою і, по суті, знають, що вирішувати. Повторюю, пане Сергію. Знову ж таки, міністерство має дослухатися, Кабмін загалом має дослухатися. Насамперед, як це доносити? Насамперед, яка схема має бути? Хочу поставити, у приклад, у нас відбулася нарада у Міністерстві аграрної політики, яку проводив перший заступник міністра Мартинюк Максим. Запросили наших колег, запросили з університету, запросили з інших, запросили із академії, запросили із департаменту ветеринарної медицини. Знаєте, нам пора відійти від наступного. І це надзвичайно важливо. Якщо ми хочемо робити відповідальні кроки, то ми маємо брати на ту чи іншу посаду не по принципу свій парень, а по принципу високопрофесійний спеціаліст і відповідальна, відкрита і державницька людина. Конфлікти можуть бути, бо не свій парень буде, знаєте, свою гру якусь грати. Мені сьогодні пані Тетяна, яка працює в нас, сказала, це не торт, щоб всім подобатись. Є справа насамперед, є конкретика, є відповідальність, і потрібно виходити на той чи інший рівень. На державному рівні бачите, тепер як відбувається квоти, своя людина, не своя. Ви ж такі посади обіймали. Невже ви не знаєте, як воно все функціонує? Я коли обіймав такі посади, і Леонід Данилович Кучма формував команду по наступному напрямку. У нас на той час не було політичної приналежності. У нас не було угодничества, у нас була конкретика і вимоги були наступного змісту. Займаючи ту чи іншу посаду, ти маєш давати позитивний результат
по тому чи іншому напрямку у цілому нашої держави, економіки. Такий підхід має бути на всіх рівнях. Якщо ви хочете далі, болить, але не можна так. Не можна по партійній приналежності призначати голів районних адміністрацій. Не можна по партійній приналежності призначати губернаторів. Не можна. Тут політика має бути одна. Давайте про політику трошки далі, пане Анатолію. Економіка і люди. Все, крапка. Щодо фінансування. От, власне, під час засідання уряду на цю тему говорив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Давайте закон послухаємо і далі продовжимо. Так, я чув це. Все те, що ми закладаємо сьогодні в дитину, потім ця дитина виходить в доросле життя. Якщо закладемо максимум, ефективний максимум, не так, як перевантажували дітей, що вони накопичували знання, які, можливо, їм ніколи не будуть потрібні. Тут Міністерство освіти зараз робить дуже правильні кроки щодо оптимальних програм. А от те, що ми зможемо дати як багаж дитині, це буде означати, що вона вийде конкурентна і успішна. Тому фінансування освіти ми будемо закладати як ще один з пріоритетів, але треба пам'ятати і про заробітну плату вчителя. І тому ми будемо закладати в бюджеті 2017 року підвищення заробітних плат українських вчителів. Пане Анатолію, не так багато часу до реклами, але фінансування освіти збільшення – це і соціальний захист по великому рахунку тих же ж викладачів, мотиваційні певні моменти. Я вам дякую, моменти, пане Сергію, що ви надали можливість послухати пана прем'єра, якого я, до речі, шаную і обнадійливо дивлюсь на його кроки і хочу вже відчути результати. Коротко, бо у нас але треба, так. Фінансування, дивлячись, у якому вимірі. Так. Якщо ми думаємо, у нас щоб піднімається, вибачте, піднімається на голові місцевий чуб, виходячи з того фінансування, а ціни на енергоносії вискочили в декілька разів, як потрібно зробити які кроки, щоб дати комфорт і студентам, і викладачам. Ну да. Це, знаєте, так воно все абстрактно. Пане Анатолію, але зараз давайте після ми реклами. Да, ми на рекламку зараз перервемося і більше скажу конкретики по цьому. Тільки ж ви мені ж, будь ласка, давайте можливість, бо я бачу, ви мені дуже даєте можливості. Реклама Сергію. Зараз, ну мені дещо треба теж у вас добре, по ходу, дякую, як кажуть, уточнити. Йо, добре, зараз дякую. Невеличка реклама, після цього ми продовжимо. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Анатолій Даниленко, ректор Білоцерківського національного університету, доктор економічних наук, професор, академік Національної академії аграрних наук України. Є гостем нашої студії 223-09-71. Ми говоримо сьогодні про проблеми сфери освіти, але говоримо, звичайно, і про економіку, і про наше господарство, і про наше соціально-економічне життя. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. 223-09-71. Ми чекаємо на ваші дзвіночки, на ваші запитання. Так, фінансування. Дозвольте, я вам дам відповідь, так як я розумію. Так. Я тільки що чув виступ прем'єр-міністра. Це добре, це позитив. Угу. Але, користуючись нагодою та виходячи з того, що сьогодні ще й 1 вересня, так, я хочу сказати ще раз і ще раз великі слова вдячності всім без винятку. І тим, хто працює в дитячих садочках, і тим, хто працює в школах, і в технікумах, і в коледжах, і в професійних училищах. На жаль, пане Сергію, ми з вами тоді вели розмову про сутність профтехосвіти і що, які потрібно зробити кроки. А віз бачите, все залишився в гроші, все впирається в гроші. Люди добрі. Ми сьогодні, знову ж таки, виходячи з тої біди, про яку я казав, так, в галузі тваринництва, так, зекономивши, хоча є постанови Кабінету міністрів, які потрібно робити кроки, компенсація і виплата, ніхто їх не має порушувати, самий високий чиновник. Угу. Але порушення йде капітальним, повним ходом. Будемо втрачати мільярди. Ми ще ж, не дай же Боже, от виникне ж проблема з експортом зерна, виходячи з цієї біди. Задумайтесь, друзі мої, але про фінансування. Так. Я і за своїх колег, професор, академік, кандидат, доцент, це зарплата не відповідає тим вимірам, які вони вкладають так душу отож, в серце. Так отож. Але я хотів звернутися, користуючись нагодою, до наступного. Я насамперед до Лілії Михайловни, як до міністра, яку я дійсно шаную. Вона хоче зробити, і вона робить відповідальні кроки. Я бачу там і Ковтунець Володимир прийшов на посаду першого заступника, якого я знаю.
понад 20 років, у мене відношення до нього тільки позитив. Угу. І багато там справжніх відповідальних людей. Але потрібно б давним-давно було розв'язати той вузол і надати можливість навчальним закладам, тих, хто залучають і мають інвестиційні проекти щодо будівлі житла, будівництва житла угу. для працівників. Оце є соціальний захист. Скажіть мені, будь ласка, зможе сьогодні молодий кандидат, доцент чи професор купити собі квартиру чи збудувати будинок? У нас, наприклад, у Білоцерківському є така можливість попрацювати вже 3 роки. Чекаю, поки ж унесуть зміни. Там так напутали, так зробили. Так. Дайте, будь ласка, можливість нам заключити інвестиційний проєкт із будівельною компанією. І ми будуємо, і певний відсотки їм земельна ділянка, нам за це певні відсотки квартири. І ці квартири молодий кому? Спеціаліст може спокійно ректору. Собі працювати. Так. Я живу в своєму рідному селі в Карапишах. В своєму рідному красивому селі. Але я маю, як керівник, піклуватися за людей. Замкнутий узол, замкнутий круг. Так. І я думаю, що це питання потрібно розв'язати дуже, дуже швидко. Або якщо ми по-справжньому, не декларуючи, а якщо декларуючи, то потрібно робити відповідні кроки, прийняти постанову Кабінету міністрів і дати можливість навчальним закладам співпрацювати із будівельними компаніями. От, наприклад, я бачу, що мені сьогодні як мінімум потрібно 60-70 квартир. Так. Молоді кандидати, ага. молоді докторанти мають по двоє, по троє дітей. Ми туди, ми сюди, ми отак. А без власного помешкання тут в Україні. Пан Анатолій, є глядач. Це болюче питання. Для мене воно болить, бо це мої люди, мої колеги, за яких я маю опіку. Маю опікуватися. Слухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора вам. Юр Степанович. Прошу, Юр Степанович. Доброго вечора. Пане Анатолій Степанович, я хочу задати 2 коротенько, прошу. Як на мене важливі. Я маю відношення до педагогіки, але не буду розказувати. Колега. Перше питання. Так. Я наблюдаю явище, інколи сюжети по телебаченню, дай сам бачив це. Є таке явище. Молоді спеціалісти, випускники жадають працювати, ходять, а місця інколи позаймали наші шановні, дуже шановні пенсіонерки, які просто їм вдома не хочеться сидіти, у неї пенсію і зарплата в них по вищому розряду. От, чи стикались ви, коли була вода з цим явищем? Так. І чи зараз таке явище у вас є, ви бачите, що це проблема? Так. Я задавав, вибачте, це питання. Ігор Степанович, у нас мало часу. Так, лаконічніше трошки. Питання. От є у нас такий ректор, ваш колега, він уже 20 років, ну, образно кажучи, вишиває і по сцені, Поплавський його фамілія. Так. От як ви вважаєте, це сучасний креативний ректор, або це звичайний авантюрист, проходімець? Ігор Степанович, ну, не знаю. Ми друге запитання зрозуміли, наскільки це буде коректно. Дозвольте відповісти вам, шановний колеже, і на перше, і на друге. Отут якраз є, потрібно знаходити отой баланс, потрібно підтягувати молодих науковців, молодих спеціалістів, але разом з тим в толерантній формі відсідковувати, а хто на що здатний. І в мене можна назвати багато прикладів і тих, хто в більш поважнішому віці, ну, наприклад, Левченко Володимир Іванович, академік, Івченко Василь Мусійович, які працюють в Білоцерківському університеті. Це люди наскільки глибе? Сьогодні, і вчора, і взавтра я знаю, що вони ще здатні. Наше завдання в іншому змісті – дати можливість соціально захистити молодих спеціалістів. Сьогодні, дивіться, немає майже ніяких державних програм. Дивіться, якщо пішов у сільську місцевість працювати, а він же хоче жити в нормальних умовах, створити сім'ю, народити діточок. Я неодноразово із цієї трибуни вас казав, пане Сергію, угу. немає в нас у державі, на жаль, системи іпотеки. Не сформована система, елементи, яка є у всьому світі. А така система дає можливість оцім молодим і науковцям, і спеціалістам підійти і отримати дешеві і довгострокові кредити. Ви про село згадали. Як взагалі менш сільська школа себе почуває? От. Яка там специфіка? Сільська школа, якщо взяти в нашій Київській області, то за багато останніх років це було не просто і не легко, але це було наполегливо, і тут була підтримка і депутатського корпусу, і в нас –
І Віра Рогова, як керівник департаменту, не просто і не легко, але програми і меблі, і комп'ютери, і автобуси. Держава, до речі, також певну частину коштів виділа, тому що ми сьогодні робимо і опорні, і окружні школи. Ми розуміємо, що сьогодні в сільській місцевості потрібно підтягти якість освіти, щоб вона була на рівні великих міст. Угу. А як? Це не панацея, англійська мова, але сьогодні це міжнародна мова. Ну, так, нам потрібно ж, якщо ти будеш отут замкнувся в своєму крузі, нам вже потрібно почерпати нові підходи, бачення, почитати, не знаючи мови. Тому я думаю і переконаний, що сьогодні у цій ситуації сільській школі якраз потрібно, яка, до речі, була на процесі багатьох десятків років, і до 91-го, і в цьому часі була просто по залишкових таких підходах. А якщо ми цього не зробимо, то буде біда. Але я не дав вже ж відповідь на ще одне запитання, хоч ви толеранто, як кажуть, і... Я не знаю, наскільки це було би коректно, людина так реалізується, як ви вважаєте. Я скажу наступне, так як я знаю і так як бачу. І в нас, в університеті, не дивлячись на це, на те, що ми аграрний, готуємо спеціалістів, у нас наскільки обдаровано молоді, багато, які приймають участь у художній самодіяльності, ми збираємо також, їздимо в ту чи іншу сільську місцевість, той чи інший район, на профорієнтацію, показуємо, зустрічаємося з випускниками, а в нас їх тисячі випускників з нашого Білоцерківського, з нашими студентами, з учнями. Ми презентуємо, показуємо університет. Ну, тут нічого такого поганого, я, наприклад, не бачу. Як ректор, люблю українську пісню, і я щасливий, коли я співаю своїми дітьми. Я не артист, але я люблю. І я даю можливість разом з своїми колегами, щоб наші діти не тільки були спеціалістами, а щоб вони були і культурними, інтелігентними, всесторонньо розвинутими. А який пан Михайло, я думаю, у нього є судді, його студенти і його викладачі. Правильно. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Доброго вечора. Пану Сергію Дойко, зауваження. Коли ви спілкувалися з зам Кличко по поводу Грінко, я працював нелегально з 2012 по 2014 рік до весни цієї компанії. Ну. А він казав, що до... Шановні, давайте так. Це він казав. Мені не треба зауважень. Людина тут казала. От як сказала, так сказала. Бо, знаєте, забагато останнім часом різних... Пане Сергію, не впадайте в полемику. За останнім часом бо ви відволікаєте багато мене від, зауважень від питань. Різних щодо того, що говорить гість. У мене ж давайте трошки по темі, дійсно. Будь ласка. Тепер дивіться. Якщо говорити про професійну технічну освіту, ви праві абсолютно. Тема, ми сьогодні зробили серйозну помилку так. На рівні Кабінету міністрів. І було намагання таке, я рахую, це неправильні підходи, це має бути освіта, наука, це має бути насамперед державна політика. Відповідальність, солідарна за самоврядування. Я прочитав інформацію, що на місцевому рівні внаслідок децентралізації... Настільки фінансів і можливостей... Я вам хочу поставити запитання. На місцевому рівні я читав таку інформацію, вам відніше, що ніби внаслідок, в результаті децентралізації, настільки можливості на місця були передані, що, мовляв, нічого тут крамольного, що професійно-технічна освіта буде місцевим рівнем опікуватися. От проясніть ситуацію. Пане Сергію. Я не сперечаюсь, я хочу, щоб ви роз'яснили навпаки. Ви задали таке запитання, що я відчуваю, що ви як будто би десь були відряджені на Марсі чи на Юпітері. Не був. Ви живете ж в Україні. Ну так. І ви спілкуєтесь з колегами, з людьми, і ви ж володієте ситуацією. Повторюю, була допущена помилка, яку потрібно терміново виправляти щодо професійної освіти. Так. Тому що прийняли рішення передати... на рівень регіонів, області, чи району, чи того самого міста насамперед. Угу. От узяти Березань, от узяти Ржищів. У Ржищеві
у Ржищеві 20 мільйонів, це Київська область, 20 мільйонів бюджет зведений, а з цих 20 мільйонів їм потрібно половину дати дотацію. А профтехучилище потребує 8,5. Люди добрі, давайте ми підійдемо по-іншому. Ви так чітко сказали за децентралізацію. Я повністю підтримую ті слова, які каже президент Петро Порошенко щодо передачі повноважень на місця. І це так, кінець кінцем, потрібно брати відповідальність на себе за розвиток території. Кому, як не місцевій владі, кому, як не депутатам місцевим і громаді, видно, до чого потрібно місці, прикластися, щоб вирішити те чи інше питання. Але я неодноразово виступав на нарадах, неодноразово виступав на сесіях і казав, якщо ми простягаємо руку співпраці, перекладаємо відповідальність на органи самоврядування щодо формування громад, і дійсно є закон про добровільне об'єднання громад, але я хочу побачити інше. Якщо ми кажемо «А», то ми маємо простягнути руку співпраці і відповідальність розділити взаємно, прийнявши закон перший про бюджетне фінансування органів самоврядування громад. І щоб це був стабільний закон, і ми подивилися тоді, який населений пункт та чи інша громада прийняли відповідне рішення щодо об'єднання. Тому що там за тими кроками, я поки тільки бачу наступне, пане Сергію, це економія, якась невеличка на адмінресурсі, на тому чи іншому спеціалісту. А поки є такі кошти в сільських радах не залишаються, вони піднімаються вище. А потім тому чи іншому сільському голові потрібно йти в район, мені потрібно йти в Київ, знову кланятись, просити програми, а в нас, до речі, тобто людина ніби... А в нас, до речі, пана Сергія в Київській області, не знаю, вже коли була і сесія, а вже потрібно було після завершення першого півріччя провести вже не одну сесію щодо коригування програм і вирішення багатьох проблемних питань. Дитячі садочки, лікарні, школи. І друге, не спішіть, і друге питання. І ще одне не менш важливе питання, оце перше. Друге питання – повернути ті повноваження, які були виписані в земельному кодексу, а як голова комітету тоді проводив цей земельний кодекс разом зі своєю командою, щодо повноважень сільських рад та, відповідно, районних адміністрацій. Сьогодні ці повноваження забрані, сьогодні ми не знаємо, куди рухається та чи інша земельна ділянка, і ніхто, по суті, не узгоджує. Вирішується питання в Києві. Зрозуміло. Це другий крок. І третій крок – кажемо, що сьогодні першочергово потрібно приймати зміни до Конституції, бо нічого не можемо вирішити. Скажу вам, Сергію, друже мій, так, можна. А Конституція буде далі. Дай Боже, наведемо мир, доведемо до кінця, до логічного безпеку нашої держави і на Сході, а тоді вже повернемося до Конституції. Зрозуміло, пане Толі. От прийняття цих декількох законів, про які я сказав, їх можна було вже давним-давно, вони мали бути прийняті. І тоді ви, міський житель, відчули б такий позитив у розвитку сільських територій, у розвитку громад, у піднятті економіки, а ми ж маємо розглядати комплексно розвиток сільської території. Це надзвичайно важливо. Отакі я бачу підходи. Зрозуміло. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Анатолій Степанович, доброго вечора. Доброго вечора. Анатолій Степанович, Олександр, місто Узим. Так, знаю ваші проблеми. Болять вони вам. Анатолій Степанович, ви затронули дуже багато важливих державних питань. Це і чума, яка зараз захлинула всю Україну. Це питання туберкульозу, це питання якості продукції, це питання води, це питання повітря. Яким чином і як ви формуєте екологічне мислення, екологічну концепцію підготовки екологічних фахівців в аграрному секторі? Дуже дякую. Екологічне мислення. Прекрасне запитання. Прошу, будь ласка. Друже, я дякую вам за запитання. Воно на сьогодній час наскільки актуальне? Воно наскільки сьогодні болюче? Ви знаєте, скільки в світі винайдено отої біди хвороб, яку має людина? Понад 15 тисяч. Тільки 5 тисяч хвороб – це серцево-судинні. І сьогодні, на моє тверде переконання, ми маємо зробити надзвичайно відповідальні кроки. Насамперед,
навчити себе і навчити самому, і навчити навколо себе молодих людей і хто постарше, і особливо це студенти, які вступають в університети на екологічні напрямки, мислення екологічної відповідальності, мислення екологічної культури, мислення юридично, щоб людина знала свої права і, не дай Боже, вона їх порушить. Бо ми сьогодні знаходимося в такому стані. А чи, пане Сергію, виходячи з того, яке ми дизпаливо і бензин закачуємо у наших заправочних станціях, відчувають наші машини, ви прораховували, скільки проїжджає по Києву машин за день, а це мільйон як мінімум, а потім перемножте на викиди на свинець, на інші, скільки падає на голови на наших людей. Я, друже мій, вам дякую, що ви зателефонували і підняли це питання. Оце питання має бути першочерговим. Це безпека сьогоднішнього здорового життя людини і в майбутньому. Оце питання вийде на першочерговий порядок через декілька років. І чим швидше, тим краще. Я вам надзвичайно вдячний, що ви піднімаєте це питання. А те, що відбувається в Узині, це всупереч. Є там у нас земляк, Стариченко Микола Анатолійович, який житель Узина і який працює заступником голови обласної ради, він піднімає це питання, тому що там оту біду, яку робить завод, де вони там якось спірт і не знають, що вони там гонять, сьогодні у Зені непроста екологічна ситуація. І я готовий прилучитися до ваших конкретних кроків щодо покращення того, що відбувається, на жаль, не тільки у Зені. Можна сьогодні назвати багато фріз. І, до речі, сьогодні має бути ще одна важлива програма. Ми кажемо за енергетику, ми кажемо за інші справи. У нас сьогодні наскільки багато вторинних ресурсів, вторинних відходів. Подивіться, що відбувається з сміттєзвалищами, сміттєприробні заводи, енергетика. Подивіться, що відбувається з біомасою. Подивіться, що сьогодні відбувається в посадках. Ви сьогодні в ліс не можете зайти. Це засмічено все. Так. Це має бути окрема програма і системний підхід. В мене є обрахунки, як у спеціаліста, я обраховував, і ми можемо сьогодні, наша Україна, держава, на базі того, що я сказав, і на базі сільського господарства, повністю бути незалежними від тих, кого ми імпортуємо газ, кого ми імпортуємо нафту, це дизпаливо, це бензин. Повністю. Зрозуміло, але тут інше, друже мій. Так. А тут же бізнес. Я пам'ятаю, в Верховній Раді, коли розглядалося питання щодо підтримки державної, надання можливості на базі державних спиртзаводів робити те, про що я сказав, то скликання по Верховна Рада. І ви що думаєте, вони проголосували? Та не проголосували. Бо це суперечить інтересам. Тому що їм це суперечить їхнім фінансовим справам. Таким інтересам і вони живуть одним днем, маючи сьогодні пачку товсту, вони не думають за завтрашнє майбутнє своїх дітей. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора, друже. Питання до гостя. Прошу. А чого комісія, я так розумію, державна, підняла планку по одержанню стипендії? Державний. Бо у мене син навчається на, ну як, по раніше міркам на четвірку тверду, а там треба під п'ятірку навчатися. Пане Анатолію, давайте одну секундочку. От, власне, той Сергій Марченко, який брав участь в тій події, яку ми з вами бачили, от він є заступником міністра фінансів. От, власне, давайте невеличкий синхрончик. Його слова, як зміниться стипендіальний фонд і кому будуть виплачувати стипендії. Буквально коротко і далі ви прокоментуєте. Прошу, будь ласка. І дзвінок нашого колеги. Звичайно, мені дуже просто коментувати ці речі, тому що будь-які зміни викликають резонанс суспільний, в тому числі. Дякую за можливість отримати солодку відсіч. Стипендії ніхто не зрізає і фінансування стипендій ніхто не збирається відміняти. Іде мова про зміну підходів фінансування стипендій. Ще раз підкреслю, ми збираємося зробити два фонди стипендіальних. І ми вийшли з такою пропозицією до Міністерства освіти і науки. Один стипендіальний фонд буде для соціально незахищених категорій студентів. І це буде не йти мова про 1900 гривень, це може йти мова про більшу суму коштів, яка необхідна для мінімальних потреб для студентів, які мало забезпечених сімей, отримати цю стипендію. Інша стипендія академічна. Також буде залежати від навчання,
від можливості показати, що ти кращий, що в тебе є якісь наукові здобутки і освіта. Ми не будемо підтримувати ситуацію, коли підтримуєте сірість, і 75% студентів отримують стипендію просто тому, що вони навчаються. Ну от, от. Дозвольте, я дам відповідь. Прошу. Я тільки що прослухав виступ заступника міністра. Перше, соціальна стипендія. Вона була і є, і має залишатись. Це діти без батьків, це інваліди, це ті, хто потребують підтримки з боку держави. Так. Вона є. І зі слів пані міністр Лілі Гриневич, і я знаю позицію, вона має бути. І вона, це нічого нового тут заступник міністра не сказав. Тепер про академічну стипендію. Він сказав 75%, він лукавить. Я твердо і хочу цього, виходячи з слів сьогоднішнього виступу, інтерв'ю на телебаченні пані міністр, яка сказала, ті, хто будуть навчатись успішно, тобто 4-5, відповідно, це студенти, які добре працюють і готують себе до того, щоб стати справжніми професіоналами. Воно так і було, воно так і є, але ж пан заступник міністра сказав, полукавив. 75%. А чого ж вони не кажуть за стипендіальний фонд? Ось у чому суть. Угу. Тут же питання, як фінансується навчальний заклад, як фінансується університет. Угу. Я відчуваю, дійсно, це так на даному етапі, підтримку і намагання, і фінансові ресурси, які надходять там на рахунок, для прикладу, університету. Так, так. Але цього далеко-далеко недостатньо. Угу. І не можна вийти на той рівень, про який сказав заступник міністра. Я думаю, що хай він трошечки почитає ту законодавчу базу, яка була, яка є, і по суті там нічого нового і немає. Якби вони зробили відповідні кроки, вийшли з роз'ясненнями, то і питань би такої сиробору би не було б. Да. А те, що студенти гуртуються, а те, що студенти об'єднуються, не хотілося, щоб до цього доходили кидання і так далі. Це вже крайній метод. Ну, так, це зрозуміло. Так. І мені це боляче, тому що ми хочемо, щоб наші діти були виховані, толерантними. Але вони заявляють позиції, чому так видно відбулося, що не хочуть дослухатися. Пане Анатолію, в нас десь 3,5 хвилини тому до закінчення програми. Студенти, на жаль, дуже швидко час іде. Тому і студенти, вони мають право на свою позицію, але, скажу відверто, там, де студенти, там і я. Я дуже коротко хочу, щоб ви роз'яснили такий момент. Що зараз у Верховній Раді, навколо яких податків, навколо якого скажімо так, оподаткування взагалі зараз мова? Аграріїв хочуть позбавити цього, да, спеціального режиму оподаткування? Тоді яка буде ситуація? Пане, я Сергію, наскільки чув, що це буде, ну, фактично, ну, пане Сергію, як сказати? Дякую за підняте питання, але трішки повернусь до, щоб ми просто до громад, до самоврядування, до централізації. Дві хвилини в нас. Виходячи із того, що там Кабінет міністрів ще пропонує 30% вилучити те, що залишалось у місцевих рад, акциз, то слова одне, а насправді діло зовсім інше. Я думаю, що потрібно їм задумати, що вони роблять. Тепер про сільське господарство. Я скажу вам наступне. Якщо ще будуть зроблені в такому напрямку оці кроки, які діють згубно, так, виходячи з того, що ПДВ на продукцію – це 85% забирають ще й наперед, а це були обіговими коштами невеличкими, то те, що я відчуваю, і те, що я бачу, і ці непрофесійні дії і в галузі тваринництва, сіонарство, якщо не я молю Бога, щоб схаменулося, повірте мені, то село, сільське господарство, сьогодні ціни на зерно падають. Чи це зговір, чи не зговір, а ціни на енергетику піднімаються, ви самі бачите. Тому я хочу і звертаюсь до уряду, ми маємо зупинитись, ми маємо проаналізувати, ситуація надзвичайно погана. Ми напередодні катастрофи в цілому аграрного сектору. Багато галузів лягло. Сільське господарство ще тримає і гривню, ще тримає і долар, ще є надходження відповідно до бюджету. То це треба замислитись, так. Це є основоположна галузь. Зрозуміло. А хто є основоположником? Коротко, спеціалісти. Класні спеціалісти, які готують і в нашому рідному Білоцерківському національному аграрному університеті. Це, пане Анатолій, часу немає?
Як немає часу? Ну, немає часу, вже закінчилася програма. Тобто ви мені як слово не давали, так і не даєте. Ну що ж, я все рівно вам дякую, пане Сергію. Дякую я вам за участь в нашій передачі, дякую за активність всім нашим глядачам. Анатолій Даниленко, ректор Білоцерківського національного університету, доктор економічних наук, професор, академік Національної академії аграрних наук України, був гостем нашої передачі. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Дякую вам щиро. До зустрічі завтра. Частина усім. Дякую, здоров'я, миру і спокою, гарних справ. І молю Бога, щоб відреагували на мої ті пропозиції і бачення, тому що дуже й дуже ситуація непроста. Щастина вам, друзі мої. Спасибі.